Привіт усім! Їжачки – дуже енергійні створіння, яким треба все дослідити та перевернути. Але скільки ж вони живуть, якщо конвертувати або прирівняти їхні роки до людських? Ми сьогодні про це поговоримо. Зазвичай їжаки живуть в неволі 4-6 років, але деякі можуть жити й до 8-10. У неволі вони живуть довше, ніж у дикій природі, тому що вони краще захищені від хижаків і мають доступ до більш постійного догляду та харчування. Найстарший зареєстрований їжак мав 14 роки і 10 місяців. У дикій природі їжаки зазвичай живуть від 2 до 4 років. Їжаки мають коротку тривалість життя, оскільки вони є здобиччю, тобто на них полюють інші тварини. А це означає, що вони постійно перебувають під загрозою, що ускладнює їм довгострокове життя. Крім того, вони мають широкий спектр хижаків від хижих птахів до лисиць та барсуків. В молодшій віці такої поведінки лиси, коли вона не в змозі розкрити їжака, просто кидала його в воду, як щоб поблизу була водойма. Ну, барсуку це й робити без сенсу, бо його кігті значно довші за голки їжачка, тому він його просто розриває. Та й людина є їхнім ворогом. Одне діло взяти на руки, це все нормально, але ж деякі навмисно знущаються, а й буває заради забави вбивають. Та й чесно кажучи, я часто зустрічала та й зустрічаю зараз їжаків, яких збила або переїхала машина. Тож, якщо прирівнювати роки їжачка до людських, один місяць їжачковий вік – це 5 років людських, 2 місяці – 10 років, 6 місяців – 20 років, 1 рік і 2 місяці – 30 років, 3 роки – це 40 років. Так що нашому їжачку вже приблизно 40 років. Тож далі. 3 роки і 6 місяці – 50 років. 4 роки і 2 місяці – 70 років. 5 років і 4 місяці – 80. 6 років і 2 місяці – 90. І 7 років і 8 місяців – 100. Але є такі довгожителі, що й живуть до 10 років. Будемо сподіватися, що й наш їжачок без усіляких проблем доживе до 100 років. Взагалі їжачки народжуються сліпими, з м'якими голками та не повністю сформованою мордочкою. На третьому тижні вже очі нарешті відкриваються, і вони починають досліджувати довкілля. А от четвертий тиждень характеризується тим, що мати починає відлучати їх від молока. У маленьких їжачків починають розвиватися гострі зуби, нарешті вони стають більш схожими на дорослих і активно відрощують більше голок. А взагалі це малі ураганчики. Thank you.
Дякую всім вам дуже за увагу. Час та перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі. Бажаю вам гарного дня.